На Прикарпатті викрили нелегальний конвертаційний центр із місячним обігом понад 1,5 мільйона гривень. Організували його троє місцевих жителів. Через підставні фірми вони проводили фіктивні фінансові операції, щоб допомогти підприємцям ухилятися від сплати податків та легалізовувати тіньові доходи. Діяв центр трохи більше року. За цей час через нього встигли відмити понад 20 мільйонів гривень. Ці фактичні підприємства, вони були створені на папері, хоча будь-якої законної діяльності не здійснювали, а фактично займалися тільки оформленням документально тих операцій, яких насправді не було. Відтак, відкривши певні рахунки в банківських установах, вони мали можливість кошти отримувати і знімати готівкою, передавати їм іншим підприємцям чи підприємцям.